Вітаю, друзі. Ну що, після того, як Ірина Мудра вляпалася в корупційний скандал, де її писали, і з'ясувалося, що Офіс президента – це таке велике корупційне кубло, в якому використовують владу для того, щоб збагачуватись, витягувати один одного, вносити заставу з використанням незаконних методів. Мені стало цікаво, а що справді відбулося? І деякі люди, які обізнані дуже добре, погодились надати мені інформацію. Цієї інформації не було ані у журналістів, НАБУ про це не говорила. І я вам зараз розповім, що сталося скажімо так, за межами того, що ви вже знаєте. Почнемо з того, що коли завдання мудрі поставили, то це завдання дійсно могли поставити тільки дві людини: Зеленський і голова Офісу президента. Головою Офісу президента тоді вже був Кирил Буданов, Зеленський був президентом, і цікаво, хто з них ставив завдання мудрі. Але те, що це сталося тому, що Галущенко сказав, що він вже втомився сидіти за ґратами, тому що всіх випустили, а він чекає, коли за нього нарешті внесуть ці 150 мільйонів, і він, якщо не вносить, готовий співпрацювати з НАБУ і САП, дуже сильно мотивувало, кажуть, четвертий етаж Офісу президента. Там Володимир Олександрович сказав знайти гроші і внести. А от хто дав команду мудрій, чи особисто Зеленський, чи голова Офісу президента, бо, нагадаю, на записах чітко можна почути: командир дав команду. Хто командир в неї? Тільки дві людини могли це бути. Так само хочу сказати, що тут стає найцікавіше. Щоб це зробити, звернулися до Мікітася, звернулися до ще деяких людей, наприклад, до бізнесмена Астіона. І він сказав, що ні, він своїми грошима не буде гратися в цю гру, але готовий познайомитися з тих, хто вміє переводити готівку в безготівкові гроші. От тут найцікавіше. Астіону гроші привезли представники ГУРМО. Це говорить про те, що у нас можна використати спецслужби або силові структури для виконання якихось особистих завдань. Питання: хто дав команду ГУРМО вести 150 мільйонів гривень готівкою Астіону – це окрема історія. На плівках це теж є інформація, ба більше того, потім Астіон об'єднав цих людей, які привезли гроші, які переводили їх готівку, і тут треба згадати, що згідно інформації, яку розповсюджувала «Українська правда», кошти внесли три компанії. Три ТОВки. ТОВ «Тетріс Оптіма», вони внесли 54 мільйони гривень, ТОВ «Герант Контракт» 87 мільйонів, ТОВ «Скайт Рітейл» 5 мільйонів і ТОВ «Передсервіс» 4 мільйони. Не дуже напрягаючись, можна поговорити і з'ясувати, звідки вони взяли, хто їм приніс. В общем, це з'ясувати не дуже складно. Це перша історія. Друга історія – це вже трохи інше. Хто писав, як писав, все це дрібниці. Головне питання – хто дав команду мудрій. Тому що це наказ до скоєння злочину. І тут дуже важливо. Після згадування про те, що мудрі поставили задачу взяти під контроль Сенсбанк, до речі, державний банк, яким володіє держава на 100%. Для того, хто не знає, це державний банк. Але взяти під контроль, це значить давати вказівки. І, до речі, тут неможливо було обійтися без їхнього безпосереднього керівника. Але вплив на нього мало декілька людей. Ну, наприклад, мав вплив Вася Веселий, хоча про нього я щось не чую тут, але ще це міг бути голова Нацбанку, який фактично теж впливає на рішення. І тут цікаво, Пишного ніде не чути. Чому? Був, не був, дізнаємось трохи згодом. Але важливо, що в ухвалі суду є такі слова. У подальшому невстановленими особами з Офісу президента України перед мудрою ІР була поставлена задача залучити необхідні резерви для внесення застави на спеціальний рахунок Вищого антикорупційного суду України за колишнього міністра юстиції та колишнього міністра енергетики Галущенка ГВ. Поясню, що відбулося. Дві особи поставили завдання мудрі. Одна з них могла бути, а може обидва. Це може бути, ще раз кажу, або голова Офісу президента, або президент. Хто?
Ну, тут питання до мудрої, але щось мені підказує, що вона піде тим самим шляхом, що і Галущенко. Скаже, якщо не внесуть за неї гроші, вона буде готова назвати одну з цих осіб, або обох, або когось. Не знаю, в мене нема такої інформації, а ці люди, які знають, посміхаються і кажуть, незабаром буде дуже веселе шоу. Мене від цього не весело, бо більше того, я розумію, що на це запитання міг би відповісти, наприклад, Вова, для якого будують будинок в династії поряд з будинком Єрмака, Міндіча і Чернишова. А поки ми не знаємо ані хто той Вова, ані хто дав команду Мудрій. Оця клята невизначеність. Але на плівках є ще декілька моментів, які взагалі ставлять під питання навіть легітимність того, що Зеленський заявляв раніше. Знаєте, оці заяви, що Міндіч злочинець і все інше. На плівках Мудра відверто каже, що телефонує в офіс президента і там дає команди, вказівки і все інше. Міндіч. Розумієте, тепер є докази того, що Міндіч і далі на контакті з Банковою. І Банковою, і Зеленським, і він не просто телефонує в офіс президента. То все це докази, фактично майже доведено, що це було імітацією, грою. А позбавлення громадянства України було для того, щоб його не могли видати Україні як громадянина України з Ізраїлю. Найцікавіше, на Міндіча наклали санкції на 3 роки, на мене на 10. Відчуваєте різницю? Той, хто наносить шкоду Україні, отримає 3 роки санкцій. Той, хто ставить питання правовою династією, отримає 10 років санкцій. Як кажуть, в Одесі відчуйте різницю. Але це говорить про головне, що після того, як Мудра виконала усі команди свого керівництва і скинули у відбій як використану карту. До речі, так само, як Фьодорова та інших. Бо Ірину Мудру звільнили з посади заступниці керівника Офісу президента після обшуків і підозр від НАБУ і САП. Ну, давайте відверто. Шоумен зливає всіх. До речі, злі язики з Офісу президента кажуть, що Ірина Мудра була в Офісі куратором по запровадженню санкцій, не контролювала санкції, цим займається Власюк, це окрема історія, але Власюк, який є офіційною особою з цього питання, був лише дрібним виконавцем. Так, шостка на підхваті, Зайчик. А тут інша історія. Комунікація з Мін'юстом, з усіма людьми, координація, адміністрування цього питання і взаємодія, якщо потрібно, в окремих випадках з Верховним судом. Цікаво, чи судді Верховного суду розуміють, які будуть наслідки після всього цього. Але питання геть в іншому. Мудра вирішувала багато питань, які хотіли вирішити в Офісі і, наприклад, цим же самим Мін'юстом. До речі, пам'ятаєте, що саме Мудру хотіли зробити міністром юстиції після того, як Галущенко був звільнений і з цієї посади після скандалу з Міндічейтом. Уявляєте собі, спочатку Галущенко отримав підозру в корупції, потім отримала би Мудра, 2 міністра поспіль. Ну і хтось здивований, що всі навколо Зеленського отримують підозри в корупції. Чи вважаєте, що вони йшли служити Україні, а не своїй кишені? Взагалі, я так розумію, що нам потрібен якийсь вихід з цієї ситуації. І єдиний варіант, який бачу Зеленський після всієї цієї ганьби, навіть не відповідаючи, хто такий Вова, для якого будують династії, або хто надав команду Мудрій, має йти у відставку. Давайте відверто. Верховна Рада має переобрати голову Верховної Ради, бо Стефанчук, як і всі інші посіпаки Зеленського в темі і в системі, а новому голові Верховної Ради надаються вже тоді повноваження тимчасово виконуючого обов'язки президента. УВР повинні створити після цього нову коаліцію, вони проголосують за уряд порятунку України, і це початок, лише початок тих дій, які дозволять почати змінювати ситуацію на краще та вилізти Україні з цього корупційного болота імені Зеленського. Ну, пишіть в коментарях, якщо погоджуєтесь, що я правий. А я так розумію, що після підозри в корупції Мудрій мені варто трохи змінити своє традиційне запитання до Володимира Зеленського про Вову і династію. Схоже, що воно повинно тепер звучати ось так. Чи знає Вова, для якого будують дім в династії біля будинку Єрмака,
Міндіча і Чернишова, хто такі невстановлені особи з Офісу Президента, які дали завдання заступниці голови Офісу Президента Ірині Мудрій взяти під контроль Державний Сенсбанк та внести гроші на заставу за Галущенка. Ну, тому що всі розуміють, чий це будинок, хто дав ті завдання Мудрій, але як же ганебно для України сьогодні виглядає ця ситуація. Блазень фактично перетворив Україну на посміховиська і приклад того, як робити не треба, як жити не треба. На нашій країні зараз показують приклад, що відбувається, якщо Невігласа і його оточення заводять у владу. Цікаво, чим зараз будуть перебивати в інформаційному полі цю тему? Будуть лякати загрозою вторгнення з Білорусі, мобілізацію жінок та 18-річних. Про це вкинуть чи розкажуть, що відбувся 117-й замах на життя нашого шоумена. Бо стільки всього цікавого є. Єдине що, це не вирішує наші проблеми. Тому що Вова і Україна йдуть різними шляхами. Вова хоче зберегти себе і владу, а Україну хочеться зберегти як державу. І це взагалі різні цілі. Зрозумійте це. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і підписалися. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.